Як лежить Тарас у могилі на Чернечій на горі, то чого ж величні хвилі не втопили вас, кнурі? То чому ж високі гори не розчавили, як миш? То чого ж не вдарив грім? Ти ж над брехнями стоїш, мій Тарасе. Брехню і у свято чуєш. То чого ж не закарбуєш слово в душі тій німі? В серця заздрістю живі, меч не всадиш і розлуку не розрадиш. Дай же руку хоч мені, чи промов одне те слово, бо вже брехонь колискова наче мороком взяла. От би правда ожила, от би воля пробудилась, над Дніпром січ відродилась, як колись ще загула, то душа б тоді жила і над Каневом. І милість Божа б щастя нам дала, як лежить Тарас в могилі, та й на Канівській землі. Най встає він по весні.